Христина, привіт. Так, для тих, хто не знає, сьогодні благодійний вечір, де я виступаю. Привіт. Hi, Антонон. Окей, вроду хай. Я вибачаюсь. Включилась, я включилась. Я зараз буду готуватися до виступу. Пардон? Хто буде гола? Другий ефір в TikTok, і я вже гола. Таке не може бути. Костюм. Сьогодні вкотре збір коштів на нашу армію. На автомобіль і ще на щось, я не пам'ятаю на що. Ось, ти класна гімнастка, Джак, господи, дякую. Дуже дякую, стараюсь. Якраз сьогодні буду махати ногами. В принципі, як завжди. Так. Стоп. О, нормально. А що у вас там? Що там в Києві? Зараз повітряна тривога чи ні? А то я таке... Ой, блін, а то я таке не зрозуміла. Ой, як завжди, замотую коліна. Бо бідні мої коліна. Побилися вже. Опа. Заходьте. Ви в TikTok відео. Я вчуся TikTok-ом коментувати. Всім? Да. Всім привіт. Я вчуся просто користуватися тіктоком. З мене такий користувач, як... Ну, кстати, я вмію користуватися тіктоком, але я прямий ефір ні разу не знаю. Так, це в мене другий прямий ефір. Я поняла. Це виступлення про... Я не знаю, чи вийде виступ в прямому ефірі, бо... Не знаю, у кого буде камера моя. Але... Але сподіваюся, що щось заснімемо. Так. Пардон, я знову... Опа, ноги голі мої. Спорт калічить. Але що робити? Так, пардон, відвернулась. Тож я кажу, прямий ефір, другий, а я вже гола тут бігаю. Добре. Що з коліном? Що з коліном? Спорт. Великий спорт ніколи не надає здоров'я нікому. А ось тільки травми. Тому і в мене купа операцій. І тому приходиться завжди ховати його. Ну, а що робити? Буду так. Кароліна. Блакитно-жовтий стяг. Привіт. За це розочки мої дорогі. Можна? Треба. Картина мед. А, це так, аукціон? Угу. Там вона ж буде по очереді. Ну, чи давати виступлення і аукціон. Клас, клас. Ось, аукціон якраз. Дякую, що я чарівна. Дякую, дякую. Так, тут же за це мають ці розочки дарувати. Ні, не розочки. Я там бачила, були цукерки, автомобілі чи ще щось. Так, все. Майже вдягнулась. Мені навіть подарували ось цей костюм. Це моїй подружки, він не новий костюм, але так як я в ньому виступаю на благодійних заходах постійно, я просто і кожен раз костюми вони ламаються, шкарябаються. Щось відривається, і ти маєш постійно ремонтувати, підклеювати. Да. Заходьте. Привітайтеся в прямому ефір. Тік-ток. Йо-йо-йо, у мене твій вихід в світ. Ух ти, бачите, які в нього очі? У мене очі тікають. Тікають очі, тримайте його очі. Треба потримати. Потримати очі, а це лінзи?
У мене колись подібні були, але не такі прям. Перший раз я такі великі да? відзиви. Ну, я, в мене були тільки трішки менш. У мене були завжди 17 найбільше, це 22. А, ну да, да, і вони тікають. Тікають очі, у людини тікають очі. Ще злопає. Да. А ті очі, можна я тебе покажу так? Клас. Ну бачите, як їх некомфортно. Але тікають, заради творчості. Тікають очі. Але сьогодні треба зібрати гроші на армію, тож будемо... Підтримуємо музичний фронт, як можемо. Щоб по максимуму зацікавити людей, відволікти від ситуації в нашій країні. І зібрати Але кошти. Все буде добре, обов'язково. Так, благодійний концерт саме для того і створений, для того, щоб ми зібрали кошти і могли підтримувати наших бійців, які зараз там, а ми зараз маємо змогу завдяки їм отут відпочивати. Ну як відпочивати? Ми працювати, а люди, слава Богу, трішки відпочивати. Да, ці люди прийшли, купили квитки, а ми перед ними виступаємо. Ми виступаємо безкоштовно, але це не має значення, тому що у нас усіх одна мета. Ось. А скільки кішев ще будуть? Ще дві пісні. Ще дві пісні, а потім аукціон скільки він? Потім аукціон десь 15. 15? Тобто десь ще 25 хвилин, правильно? Так, да, так. Ти з обручем чи з булавами? Я з крилами. Зараз буду. Я зараз скрила і все. А скажи, будь ласка, там скотчу немає чогось такого? Ти не бачиш? Немає нічого, я теж скотч шукаю. Да. Шукаю. І мені тейп потрібно. Ручка десь була. Та нема, це завжди проблема. У когось є ручка? Дайте ручку. Скажи, зараз проблематичний пацан. Очі тікають, ручки. Прийшли виступати. А ти не знаєш цю лампу ніяк, правильно не включити? Вона через... Вона через USB ще йде. Хоча... А, так, USB. Ну якось... А нема в тебе цього з підзарядку? Блоку? Може, десь є, так. Десь може є. Зараз треба... Мені здається, що я зараз буду щось говорити, мене ті очі виб'ють. Ну ти бачив нещодавно концерт співачки однієї, як що там з нею? Теж очі перебували. Не втік був чи що? Ні, не. Так. Ой, опа. Так, обережно, тут мої ноги літають, якщо щось. І попав кадр. Як би так поставити, щоб... Некомфортно, тобі не випадає, маємо чи менше. Треба більш-менше брати, за розміром може. Щоб воно якось було не так, як мінімум, травматично. Хоча б тепло тут. Зустрічайте мої крила. Яко? Мої крила? Так. Куди було підвісити? Ось так. Ладно, народ, я буду якось дуже швидко продовжувати розминатися. Завжди приходжу начебто купа часу розім'ятися, але потім хопа і щось трапляється, і час кудись тікає. Не люблю розминатися на підлозі холодній. Хоча цей килим у мене зі збірною. Я ще в збірні була, коли його купила. Ну, мама мені купила, а я ось досі на ньому розминаюся, уявляєте?
Pfizer. Ще одна доза. Ще одна доза Pfizer була вчора. І вчора мене так колбасило. А, точно, я ж вчора намагалася в ефір виходити. Ось, так колбасило мене. Хоча, в принципі, нормально. Температура не була, голова не боліла, слава Богу. Але рука сильно боліла, так боліла. Капець, я навіть ковдру не могла підняти. Можеш вузлом закрутитись? Ну, я можу максимум закрутити свої, не знаю, вірьовочку якусь-то. Я хоч раніше була в переліку найгнучкіших спортсменів, а зараз під час війни складно підтримувати цей статус. Ось. Ух ти! Хоча були роботи, коли корпоративи, замовлення, а вже ж намагаєшся по максимуму викладуватися. Будь обережно, добре розминайся. Так, да, дуже правильно. А чому мені? А, мені хтось розочку подарував. Клас, дякую. Подарити мені морозиво? Чи ще щось? Ні, там тачка була. Там тачка була. Клас. Так, я вам зараз включу. Де мій телефон? А де мій телефон? А, чув, де мій телефон? Вот мій телефон. Що я кажу? Ой! Ой, здрасте! Ви в прямому ефірі тіктоку, якщо щось. О! Привіт! Я тут навчаюсь. Пробачте, що помішала. Нормально, нормально. А скажіть, будь ласка, ви Аню будете бачити? Аню? Нарсисяна, дівчинка. А вона тут? На виході? Да? А ви можете їй передати, якщо вона зможе, не буде нервувати, засняти нас? На телефон. Добре. Так, щоб я вже не виходила тут в костюмі. Дякую. А ви з ким виступаєте? За Нарсисян, маленька дівчинка, так. Да. І Аня брюнетка. Все, я зрозуміла. Дякую. Ой, блін. Так, хто не знає, звідки я киянка. А кому хочеться більше дізнатися, забити мене в Вікіпедії. Там дуже багато про мене чого. А, так, куди так поставити, щоб можна було сісти, розтягуватися і розминатися. Ага. Мене бачили. Все, кіше виступив. І зараз будемо ми. Так. Так, куди б його так поставити? Followed. Окей. Айскрім! Дякую! Клас! Я киянка. Крила клас, да. Дякую. Мої улюблені крила. До речі, я ці крила робила до війни. Моя подружка власноруч. Народ, дивіться. Ось ці крила. Так, я вам показую правильно в кадрі все. О, подивіться. Власноруч вона пришивала всі ці крила. Ось, подивіться, скільки тут кропіткої роботи. Але я планувала ці крила використовувати на презентаціях, на весіллях, днях народженнях, на корпоративах, на ще якихось там відкриттях. І ми зробили якраз перед війною. Я думаю, це було Різдво, коли Кріс мені їх зробила. Ось, і все, почалась війна велика. Тобто вона і була війна, почалась повномасштабне вторгнення. І все. Я почала виступати з цими крилами у військових, на благодійних заходах. І, ну, там, один чи два рази я виступила на приватному по типу заході, а і то воно було, як завжди, ну, такого соціального формату. Ось, тож я чекаю. І я навіть знімала відео, хто кому цікаво, в Ютубі є відео, ну, Надія Васіна крила, там, Янгол, на Майдані, якраз коли пекло було під Києвом, і він так і називається, Янгол Києва. Ось, я якраз цими крилами була. Ну, колись все це обладнається, Росія паде,
Україна виграє все, ну, в принципі, що ми робимо. Ой. І ці крила будуть виступати вже на святах, а не на благодійних тільки заходах. Я хочу машину. Покажите шпагат. Так я так в шпагаті сиджу. Його просто не видно. Не знаю, мої ноги не влазять. Гарного виступу. Дякую. Привіт, хто може підписатися на мене. Хочу тисячу. І я хочу тисячу підписників, а в мене є тисячу підписників. Чи нема? Не знаю. Другий телефон. Мені потрібна пісня, а в мене цієї пісні немає. Ну ладно. Ось такое. Гарно, що я зараз в гримерці. Ай! Дырку зробила, як? Офігеть, стрепсился. Гарно зараз в гримерці є хоча б місце вільне, щоб ну, так сісти шпагат. І то, бачите, як мало. А зазвичай приїжджаєш, який би крутий корпоратив чи шоу не було, приїжджаєш отака гримерка, ти там намагаєшся якось впіхнутися, нічого нікуди не влазить. Ось. Тут хоча б так. Вже непогано. Окей, привіт всім. Who joined me? Well. Дякую за подаруночки. Дякую. Так. У мене 10 хвилин до виходу на сцену, а я на чеку не була. Я майже не знаю, як виглядає сцена. Вона тим більшого завалена апаратурою, як завжди. Але, слава Богу, в гарному сенсі, слава Богу, Кіше зараз йде, і він звільнить мені сцену. Ось. Шкода, в мене зараз асистента нема мого, хто міг би тримати камеру і в прямому ефірі, щоб я виступила. Пардон. Ось. Але поки так. Так, хто це вже співає? Зараз я своїми улюбленими парфумами напшикую свого янгла. Пробнички — це просто супер. Що зі... Що за свято? Ні, це благодійний захід на збір коштів військовим на фронт. Ну, в принципі, як завжди. І ось я виступаю тут. Ну, по типу, люди приходять на концерт, вони платять кошти, а кошти направлені на... я не пам'ятаю, який саме підрозділ там написано. Ну, там знайомі роблять. Ось. Ну, все, ну, ми артисти, як завжди, виступаємо безкоштовно. Тому що зараз... В принципі, дуже рідко, коли буває інакше. А особливо, коли благодійні заходи, це завжди безкоштовно. Ой. Так. Як? До школи фізично? Клас, я дуже рада. Навчайся гарно, насолоджуйся можливостями, коли можна вчитися в школі. Так, як перевернути камеру?
Окей, дякую за трояндочку, боже мій. О! Боже, аж телефон впав. Шокований, тому що в мене вже дві троянди. Грішу, я постійно про це говорю, що я не гарно розминаюсь, тому що не завжди є така можливість розім'ятися. Ой, так. Аукціон, продають картину, ось тут картина стояла. Ой. Картина стояла. І зараз на аукціон. І потім я. Сьогодні майже, ну як завжди, імпровізація. Бо пісня нова, я її не впрацювала. Сцени взагалі майже нема. Ну, тупо отак ходити та вибачте, дайте я пройду. Обожнюю це. Ну, дуже багато. Це Андрій Кіше. Сподіваюся, він сюди не буде заходити, бо місця нема. Ого, ага. Розтяжка офігенна, так, та сама. Дякую. Велике молодець, дякую. Я вже бачила свою ЛП 2 роки. Що таке? Send applauses. Thank you for applauses. I was told by my agent to say that I make me gifts. That's crazy. Виступ покажи, ну я сказала, що не знаю. Можеш грошей скинути? А що ще зробити? Ну, я не можу купити. Так, 5 new messages. Wow, yes, exactly. Exactly, wow. Олександр, шикарний біт. Що ти там? Як твої справи? Скажи, де ти? Що ти робиш? Ти не пройшов на мій той виступ? Ось і зараз пропустив мій виступ. Ні, я пам'ятаю, бо я думаю просто де. Але мені здавалося, бо... Що? Що продасть? Що ж продасть мене? Що ж продасть мене? Я не знаю. Можливо, ти ще бачилися. Десь по вулиці бачилися. Так, десь... Так, раз. Що там у мене?
Так, а ви тіктоку передали привіт, народ? Один з дикучими очами так, а другий з камерою, третя з крилом. Нормальна компанія взагалі. Нормальна компанія. Подивимося, хто тут дивиться. 333, прикинь? 333. Дивіться, ми вдягаємо крила, у нього очі текуть, поки я вдягаю собі. У мене очі тікали, тільки що. Вже не тікають. Вже не тікають, так. Ми продовжуємо виступати. Буду в ролі моноподу. В ролі що? Моноподу, що ти? Де моя рука? Чекайте, я заплуталася в своїх крилах. А, ось так. Тож ми вдягаємося, будемо танцювати, виступати. Да. А ти знімаєш тебе? Ні. А що ти продовжуєш? А, тік-токи не знімаю. Знімаю, Андрій попросив його знімати. А, да? А, от, точно, все, да. Все, ми пішли. Що ми пішли? А скільки там ще? Ти можеш поставити? Ой, отже, чекаю. А ви прийшли в самий правильний момент позаважати, да, мені? Коли я вдягаюсь, і мені крила не можу відірвати. Ні, це правильно, правильно. Можна допомогти тебе? Ну все, я вже одягнулась. Біжу, в мене косоглазість, ребята. Покажіть виступ, тобі пишуть. О. Що? Все злопав. Покажіть виступ. А я, а хто зможе мене зняти? Так. А ти зможеш тримати мене? Я не можу. Я буду. Ну бачите, ніхто не може. Купа чоловіків, попа одного ось в кадрі. А тебе зняти треба? Ну, 4К60 кадрів, що ти з цим будеш, що буде? Я? Ага. В телефоні хоча б. А, на телефоні? Хоча б. Ні, та хоча б вон прямий ефір питають. Покажіть виступ, пожалуйста, будь ласка. Я не знаю, настроював і... Ну зараз, якщо Надія говорить оператора, оператор буде знімати. Так, там на лаштовку поїхали. А що на лаштовку? Телефон. 477. А, це прямий ефір. Так, всі помішали твою попу. Ти стояв попою, коли я тут. Привіт. Привіт. Поставте за кулісами. Так ми і так за. На жаль, гримерки не відкритого типу і сцени не видно. Ні, а реально зможеш телефон зняти, так? Да? Ну, давай ми, ну, на твій телефон, ти не даш його в руки, підеш танцювати, я тебе зніму. Так? Так. Прямий ефір. Так. Ні, чи ні, просто на телефон. А, ну, просто на телефон. Вийти, там... Вона вас хоче покинути усі. Так, поставте за кулісами. Та за кулісами ось ми тут, а там так голосно, що покажіть виступ. Я виступ загружу на YouTube свій, тому що я хочу, поки в мене є золоті руки, і кам, а, і мій телефон, то треба буде скористатися цією нагодою. Так що я просто в YouTube викладу «Слава Україні! Героям слава!» Героям слава! Героям слава! Ми для них сьогодні виступаємо. Вкотре! Окей. Так. Так, давайте, хто тут ще пише? Два нових цих. 475. Слава за телефон. Героям слава. Кабеля, но мы буквально одну точку собрали, но как иначе пугается. Но они вон там собирают, я не знаю, соберут ли это время. Если что, ну вот так вот. За шумом. Второе, сзади, вот там драм. Сзади там барабан. Со второй стороны максимально я сдвинул, но диджейский пульт уже убрать мне не позволит. Не позволили еще диджейский? Это вот так, это минимум. То есть он тебе помешает. Вокалистка сказала, что если шок входит, то что сцену идет. Она сказала, что готова на все. Ну или там задвинется так, чтобы не мешал. Все это видимо. Так что? Так, я тебе на выход, на выход я чекаю. Да, я тебе просто дам, ты с правой стороны. Нічого мене не прийшло. Звідки ви? Я киянка. Киянка. Дайте я вас витру. О, слухайте, я протирала камеру. Лайфхак. Протирайте камеру перед ефіром. Концертний пішов. Білим.
Ого. Уявляєте цей костюм? О, все, так? Пардон? Я вже з Толяном поговорила. А чому? Давай. А картині. Так, друзі, я буду вимушена вас зараз покинути, мені виступати куколка, да. Тому що і мені потрібно камеру забрати, але я викладу на YouTube Надя Васіна, тож там подивитесь. Ой, успіху тобі завтра на виступі. Так. Ой, на сцені так мало місця, я не знаю, як я взагалі там впіхнусь. Чому взагалі мені ніхто нічого не подарував, як і Янка? П'ятий раз відповідає киянка. Так, ні, це не моя. Так, на киянка. Дякую. Дати вас. Ой, ви ж так. Софія, наша сестра, ваші самі області.